Києві, на мосту, на Труханів острів, жителі окупованих територій Херсонщини, Маріуполя та Мелітополя розгорнули прапор України довжиною 430 метрів. Цю мистецьку акцію назвали «Об'єднанням країни», розповів гендиректор обласного муздрамтеатру Олександр Книга. Ми хочемо зараз з'єднати береги, лівий і правий берег Дніпра, з'єднати нашим українським прапором. Тому що сьогодні для нас, для херсонців, символ з'єднання лівого і правого берега Дніпра – це наш Антонівський міст. Він сьогодні постраждав, він сьогодні неприїзний. Але ми даємо надію тим людям, які знаходяться зараз в окупації, які там, які зневірені, що Україна єдина, нас не перемогти і рано чи пізно буде звільнена і Херсонщина. Для українців зараз кожен день – день прапора, бо в наші жовто-сині кольори розфарбовані нині країни на всіх континентах, говорить Олександр Книга. Зараз немає змоги вийти з українським прапором на Антонівський міст, тому сьогодні прийшли сюди, сказали херсонки Оксана і Тетяна. Ми серцем тут, до наш прапор, до наших херсонців, патріоти, які хочуть показати, що Херсон – це невід'ємна частина України. Просто хочеться з цим прапором нашим улюбленим прийти вільно, чого ми довгий час були позбавлені. Ми тут відчуваємо, що ми серед своїх, як нібито сім'я, і, зокрема, цей кусочок, шматочок херсонської сім'ї. Житель Нової Каховки Андрій Чаус каже, сотні людей несуть не просто прапор, а надію та підтримку. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб в черговий раз підтримати і наш Херсонський край, і наш південь України, показати всій Україні, що ми разом і ми переможемо. Олександр Книга запросив усіх на нову зустріч вже на звільненні від окупантів Херсонщині. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.